дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» четверга, 19 липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Бойова участь у розвитку інфраструктури Коломиї. На таку тему у ратуші відбулися громадські слухання. На обговорення прийшло 5 працівників міської ради та наша знімальна група. Про сміття, бюджет і план роботи Коломийської міської ради говорили на засіданні 35-ї сесії. Ми вирішили подивитися, як відбувається прийом хворих у новому відділенні екстреної медичної допомоги в Коломийській центральній районній лікарні. Про це та інше детальніше. На Прикарпатті рух нових сил підтримав кандидатуру Юрія Дерев'янка на посаду президента. Під час зустрічі з активістами руху нових сил з усієї Івано-Франківщини народний депутат виступив з програмою розвитку країни. Його підтримали усі присутні одноголосно. Рух нових сил на Прикарпатті під час внутрішньопартійного праймеріс підтримав кандидатуру Юрія Дерев'янка на посаду президента. Для цього до Івано-Франківська на позачергову конференцію обласної організації з'їхалися делегати з усіх районів області. Тут народний депутат України, один із лідерів партії «Рух нових сил», презентував свою програму та озвучив основні 4 напрямки у реформуванні держави. Йдеться, зокрема, про неоекономіку. Вона передбачає нову податкову систему, захист права власності та повну легалізацію усіх економічних видів діяльності. Нова податкова система матиме лише 4 основних податки. Перший податок – це податок на витрати. Це коли ви робите будь-яку витрату. От придбаваєте воду, платите комусь за послугу, купуєте будь-який товар чи не знаю, машину, будинок, все, що завгодно. Це є витрата. І ви будете платити 4% з цієї витрати. 4%. Це перший податок, який я пропоную запровадити. Другий податок – це акцизи. Акцизи я пропоную залишати тільки на 3 групи. На 3 групи товарів – це є паливо, це є тютюн і це є алкоголь. Рента. Рента – це корисні копалини, які належать всьому українському народу. І рента корисних копалин – нафта, газ, інші корисні копалини – також залишаємо такі, які є сьогодні в діючій системі. І останній основний податок. Це податок на виведення коштів з банківської системи. Що це таке? Це коли я у банку маю гроші на своєму рахунку, а потім знімаю ці гроші в готівку. Ну, багато хто це робить, знімає гроші в готівку. Це означає, що я вивожу з банківської системи ці гроші, і це означає, що банк сплатить 10% в державний бюджет, в казначейство, коли мені видасть цю готівку. Пропонує Юрій Дерев'янко і плавно замінити безготівкову гривню на криптогривню. Це, каже, забезпечить захист усіх українців під час додаткового друку грошей Нацбанком. А от будувати стосунки між людьми і органами влади нардеп пропонує за допомогою впровадження системи цифрової держави. Третій блок його програми стосується плавного переходу до прямої демократії. Ми пропонуємо, щоб наш голос, ми використовували не один раз 5 років, а хоча б. Один раз в рік чи один раз в 2 роки. Це питання дискусійне, ми цей критерій можемо встановити, але що тут важливо? Важливо те, що ми можемо, і це дуже дешево, коли ми будемо говорити, приймати своє рішення з того чи іншого питання, висловлюватись стосовно того, чи добре працює той чи інший чиновник, якого обрали, чи добре працює той чи інший мер чи голова, якого обрали, чи ми готові, чи ми погоджуємося з тим, щоб, наприклад, в першу чергу робили там вулицю Вовчинецьку, а не вулицю там Шевченка. Є у Юрія Дерев'янка й план припинення війни. На його думку, спільно із західними партнерами новий президент повинен ініціювати фінансовий план відновлення знищених територій і підтримку окупованих серед країн-підписантів Будапештського меморандуму. Цей фінансовий план має здійснюватися за їхню адміністрацію, можливо, під гідою ООН, але за адміністрацією цих учасників, без участі України і без участі агресора. Адміністрація, яка буде адмініструвати використання цих коштів, а також місцеві бюджетні кошти, які також на цих територіях є, тимчасово буде їх адмініструвати. Впродовж 3-4 років, це середній період часу, я вважаю, який до цього може бути достатньо. Далі. Ця адміністрація має працювати разом з двома місіями. Це воєнна, військова, яка ціль якої – це зовнішні кордони і лінія зіткнення, і забезпечення оборони цих територій, і місія поліцейська.
Ціль поліцейської місії одна – це правопорядок на цій території, це забезпечення всіх прав і свобод громадян, які там проживають, за міжнародними стандартами. Чому країнам, що підписантам Будапештського меморандуму, і чому тих, хто сьогодні санкції тримає, це буде вигідно? Пояснюю. Тому що сьогодні всі ці країни, ви чуєте ці голоси постійно лунаю, втрачають величезні гроші від цих санкцій, які сьогодні вони мають. Це величезні кошти втрат. І ці втрати будуть на невідомий період часу рухатись далеко вперед. Тому є абсолютно здоровий глузд і сенс створити фінансові плани, створити фінансову суму, яка разово виділяється для відновлення цих територій, для проведення через 3-4 роки на цій території виборів. Після почутого делегати від районних організацій партії «Рух нових сил» одноголосно підтримали кандидатуру Юрія Дерев'янка на пост президента України. Свою підтримку висловили і депутати Івано-Франківської облради, зокрема Олег Атаманюк. Це позиція цілої фракції в обласній раді, фракції «Волі», політичної партії «Рух нових сил». Оскільки ми вже тривало знаємо, багато років знаємо цю людину, цього кандидата на сьогодні, ми щиро раді, ми всі це озвучуємо зараз не тільки свою позицію, я думку цілої фракції підкреслюю, що Юрій Богданович висловив таке бажання і сьогодні одностайно обласна організація політичної партії «Рух нових сил» підтримала цю кандидатуру. Оскільки ми знаємо і неодноразово переконали, що це людина слова і дії. І ми твердо віримо, що такі люди, як Юрій Богданович, зможуть змінити цю країну. Івано-Франківськ став першим містом, де відбувся внутрішньопартійний праймеріз. Такі ж конференції пройдуть і в інших містах України. Пайова участь у розвитку інфраструктури Коломиї. На таку тему у ратуші відбулися громадські слухання. Хоча це, на думку місцевої влади, важливий аспект життя міста, на обговорення прийшли лише 5 працівників міської ради і наша знімальна група. То все, чи будуть зміни у сплаті пайової участі? Дивіться далі у матеріалі Ольги Греджук. Минулого року до міського бюджету Коломиї від сплати пайової участі надійшло близько 2 мільйонів гривень, розповідає перший заступник міського голови Сергій Коцюр. Усі кошти витрачають на розвиток інфраструктури міста, тобто будівництво доріг, тротуарів, опорядкування, відпочинкових зон тощо. Попередніми роками була практика, що забудівники замість коштів пропонували матеріали для впорядкування міста, до прикладу, тротуарну плитку. За останні 2 роки податок на пайову участь в розвиток інфраструктури збільшився в декілька разів. Цього року це вже практично 2 мільйони гривень, які підуть на розвиток інфраструктури міста Коломиї, що є дуже великою частиною самого бюджету розвитку міста Коломиї. І в подальшому ми плануємо цю суму збільшувати за рахунок правильності подачі і вчасності сплати цього податку. Податок на пайову участь – це сплата забудівником певної суми до міської скарбниці. Вона змінюється залежно від того, яка площа приміщення. Також у формулі сплати враховують коефіцієнт – чи це комерційне, чи житлове приміщення, пояснює Сергій Коцюр. До цього часу забудівникам було доволі складно самотужки розрахувати розмір податку, тому вирішили спростити формулу. Для цього, власне, і організували громадські слухання. В новому положенні ми упростили саму формулу розрахунку і, згідно постанови Кабінету міністрів, встановили новий норматив потужності. Після обговорення на комісії про пайову участь, цей норматив складатиме 8 тисяч гривень за 1 квадратний метр. Тобто, виходячи від цієї суми і вже враховуючи формулу коефіцієнта, наприклад, на нежитлове приміщення, була пропозиція від відділу економіки 5%, від на житло 3%. І оцей податок платиться забудівником на розвиток інфраструктури. Закон не заперечує призначити більший відсоток пайової участі на місцях. Власне, з такою пропозицією виступив депутат міської ради Сергій Лосюк. Він каже, левова частка бюджетів багатьох українських міст становить саме ця сплата. Враховуючи зношеність інфраструктури в нашому місті, жахливий стан доріг, тротуарів в Коломиї, в положення про сплату пайової участі потрібно вписати, що забудовник сплачує в міський бюджет 10% з вартості будівництва нежитлових приміщень та 4% з вартості будівництва житлових приміщень. Такий розмір внесків дасть нам можливість зробити в Коломиї дороги, тротуари та зробити наше рідне місто ще кращим
та комфортніше. Відділ економіки міської ради спільно із створеною комісією вирахували коефіцієнт пайової участі, спрощену формулу та загалом розмір податку, який повинні сплатити забудівники до місцевого бюджету. Окрім цього, внесли і інші правки. Оскільки комісія щодо визначення сплати пайової участі, вона визначила, що культові споруди, тобто церкви, вони підлягають сплаті пайової участі, оскільки стаття 40, яка передбачає виключний список об'єктів, які звільняють сплату пайової участі, його не передбачає. Конкретизується список документів, які, власне, беруться для розрахунку пайової участі та формування договору. Разом з тим, слід повідомити, що антимонопольний комітет погодив наш проект положення про пайову участь. Тепер розрахунок здійснюватиметься наступним чином. Площу об'єкта у квадратних метрах множимо на загальну кошторисну вартість будівництва. Суму, яка вийшла, знову ж таки множимо на відсоток вартості будівництва, що підлягає сплаті, та на коефіцієнт зональності. До слова, останній становить, якщо взяти до уваги розрахунки комісії, 240 гривень за метр квадратний для житлового приміщення і 400 гривень за метр квадратний за будівництво комерційного приміщення. Враховуючи досвід багатьох міст, враховуючи досвід, який ми вже працювали протягом, ми упростили формули, упростили порядок, зробили зрозумілішим деякі правила, особливо ті, з якими ми стикалися при розрахунку цього податку. Однак, нагадаємо, рішення громадських слухань носить лише рекомендаційний характер. Остаточно приймати його будуть депутати міської ради. Про сміття, бюджет та план роботи Коломийської міської ради говорили на засіданні сесії. Це було 35-те засідання 7-го демократичного скликання. Депутати на сесію зійшлися, тому вона була чинною. Більш детально у сюжеті Надії Плюхіної. Вже не перший день та навіть рік у Коломиї і районі обговорюють проблему вивозу сміття. У нашому місті є полігон, де його захоронюють, але він уже вичерпує свої можливості. Тим паче, що сюди донедавна везли непотріб з усієї Коломийщини. Тому деякі депутати мають пропозиції, які висловили на засіданні сесії. Всі ми з вами стали свідками того, як громадяни, які проживають біля сміттєвого полігону, заблокували його для вивозу сміття з району. В чому суть проблеми? Сміттєвий полігон переповнений. Його ресурс вичерпується. З такими темпами, як сьогодні, нам за декілька років не буде куди вивозити сміття з Коломиї. 8 років тому Коломийська міська рада надала в оренду земельну ділянку розміром 10 гектарів фірмі «Підзембудкомунікації» для облаштування там сміттєпереробного комплексу. За цих 8 років фірма «Підзембудкомунікації» нічого не зробила. Виходячи з того, що фірма «Підзембудкомунікації» порушує умови договору оренди землі, а саме не виконує пункт 15 даного договору – використання земельної ділянки для побудови сміттєпереробного комплексу. Та враховуючи те, що побудова сміттєпереробного комплексу на сьогоднішній день є вкрай важливою і актуальною задачею, прошу вас, пане голово, перше, дати вказівку юридичному відділу підготувати позов в суд щодо розірвання договору оренди землі з фірмою «Підзембудкомунікації». Друге, дати вказівку економічному відділу щодо термінового пошуку інвестора для побудови сміттєпереробного комплексу. Впевнений, що тільки такі кроки дадуть нам можливість уникнути сміттєвого колапсу в майбутньому. Говорили депутати про виконання бюджету. Наразі мова йде про його виконання лише на 92%. Але фахівці запевняють, містянам це нічим не загрожує. При плані 337 мільйонів 958 фактично поступило 312 мільйонів 748, аби виконання склало 92%. В тому числі доходів наших власних надходжень при плані 136 мільйонів 946 фактично поступило 119 мільйонів 253, що складає 87%. Однак в порівнянні з відповідним періодом минулого року до міського бюджету поступило на 21 мільйон 758 більше або на 22,3%. Що стосується видаткової частини, то нам за перше півріччя вдалося проплатити заробітну плату працівникам бюджетних установ і всі захищені статті видатків. Також необхідні видатки, які стосуються утримання бюджетних установ і утримання міста.
Також на сесії вносили зміни до деяких цільових програм. Говорили про добровільне приєднання сільських громад до Коломийської об'єднаної територіальної громади. Приймали рішення щодо земельних питань. Від звичайної подряпини чи легкої травми до серйозних проблем із серцем. Якщо у людини стається надзвичайний випадок зі здоров'ям, можна звертатися у відділення екстреної медичної допомоги, яке вже майже місяць діє на першому поверсі Коломийської центральної районної лікарні. Тут пацієнтів проконсультують, допоможуть зарадити проблемі чи навіть врятують життя. Адже відділення повністю відремонтоване та укомплектоване необхідним обладнанням, відповідає сучасним вимогам. Лікарі та чергові бригади працюють цілодобово. Ми вирішили зробити медичну екскурсію та подивитися, які тут зручності та як відбувається прийом хворих. Один з важливих моментів – зручне розташування відділення. Раніше, аби потрапити на приймальний покій позаду приміщення, треба було об'їжджати всю лікарню. Тепер відділення у протилежному крилі одразу при в'їзді. Тут зручний заїзд для швидкої, поруч стоянка для приватного транспорту. Вхідні двері добре видно. Водій з Княждвірської амбулаторії Василь Миколаєвич привіз пацієнта. За кермом у цій структурі вже 5 років, тому в лікарню доводиться приїжджати часто. Такі зміни хвалить. Щоб порівняти звідти, а це під цей під нав'яз. Коли приїздили, дощ падає, за обшуку капає, як слабо витягнути, тут вже гарно. І сквозняку немає, там такий сквозняк був. Ну, найхай дощ лиє, людину виздить, бо на тачалку ходити не годин. То значить добре поставити. Зручно і пацієнтам. Ми заходили з шостого боку, як було. Та добре було ближче, та й зручніше. Відділення екстреної медичної допомоги на першому поверсі у Коломийській центральній районній лікарні діє майже місяць. Тут пацієнтів проконсультують, допоможуть зарадити проблемі чи навіть врятують життя. Адже приміщення повністю відремонтоване, укомплектоване необхідним обладнанням, відповідає сучасним вимогам, навіть площу збільшили. Невідкладну допомогу можуть надавати вже починаючи зі вхідних дверей. Двері відкрилися, якщо пацієнт поступає у плановому порядку, ви бачите прекрасну почекальню, де можуть знаходитися відвідувачі, які супроводжують пацієнта. Пацієнт поступає в оглядовий лікарський кабінет. Кабінет прийому та огляду пацієнтів. Тут проводиться лікарський прийом. Є ширма, щоб було зручно пацієнту, тому що є певні моменти конфіденційності. Бачите, стіл чергового лікаря, сестричка проводить запис. Є кушетка для огляду. І саме основне, чого ми добилися, це система відеоспостереження. Бачите, виведення на пульт відеоспостереження. Це дає можливість дисциплінувати медиків і дає можливість дисциплінувати відвідувачів, особливо тих, що поступають з гострими травмами в період алкогольного сп'яніння. Перед нами кабінет санітарної обробки пацієнта. Якщо пацієнт доставлений бригадою швидкої допомоги з вулиці, його безпосередній заїзд у кабінет, в якому ми знаходимося. Це проводить йому санобробку, за той момент лікар чи фельдшер, який доставив пацієнта, передає інформацію про нього всю необхідну черговому лікарю приймального відділення, який підходить і, можливо, навіть перший огляд пацієнта проводить у приміщенні, де є кушетка, де можна дати першу при обробці допомогу. Є прекрасна душова. Вона дозволяє заїзд з каталкою. Тут можна помити лежачого або сидячого хворого, зробити йому первинну санобробку. Хворим, які ходячі, є туалет. Є придбана новенька пральна машина. Є ще один кабінет, куди пацієнт може, минувши перший кабінет, який ви бачили, минувши почекальню для його родичів, бути госпіталізований відразу. Це кабінет, так звана палата протишокової терапії. В цю палату доставляють пацієнтів, які знаходяться в агональному стані або так званому стані клінічної смерті, в яких є порушення вітальних функцій, які потребують невідкладної реанімаційної допомоги. І перша допомога може бути надана в повному об'ємі тому пацієнту в перші хвилини у цьому кабінеті. Тут передбачено залучення окремого поста, можливо, перехід медика з іншого приміщення сюди, зараз покажу. Тут є дихальний апарат, який ви бачите перед собою. Тут є монітор, спостереження за вітальними функціями. Тут є функціональне ліжко, тут є підведений кисень. З цієї палати ми переходимо в палати тимчасового перебування, в які можливе поступлення двоякі. Перше поступлення – пацієнт після огляду чергового лікаря має можливість бути госпіталізований на 2 доби у цю палату. Якщо він
не потребує госпіталізації у профільне відділення, якщо це стан, який швидко минучий, коли треба надати першу допомогу, то є можливість повністю проводити будь-які маніпуляції, внутрівенні ін'єкції, ліжка функціональні. Якщо повністю вдалося відновити життєві функції, його можуть забрати у відділення. Якщо це був стан гострий і він не потребує госпіталізації відділення, він після короткого перебування тут може бути переведений сюди. Ну, про третій шлях я не озвучую, він, на жаль, сумний. Не всіх пацієнтів можемо врятувати. Це друга палата тимчасового перебування. Палата на три ліжка. Ви пояснюю, чому дві палати. По-перше, тут є ширми, але палати для пацієнтів різнополих. Одна палата, де госпіталізовуються чоловіки, друга палата, де госпіталізовуються жінки. Зроблений по всіх вимогах сучасності травматологічний пункт, який передбачає в собі операційну, гіпсовочну і напівслужбове приміщення. Цей кабінет на даний час в області є найкращий. Наша гордість, тому що ніде немає такої гіпсовочної в Коломийській лікарні по площі. Сюди гіпсовочні менші і адаптовані приміщення. Колись так було і в нас. Тепер ми врахували ці моменти, то гіпсовочне може навіть бути переведений у маленьку операційну. Велика особливість в тому, що є простори приміщення, зручне, освітлене, гарне освітлення. Ми маємо можливість проводити маленькі операції, які екстрені допомоги надавати. Також маємо окремо гіпсовочну. Операційна сучасна. Тут можна робити навіть не ті малі операції, під які вона запланована. При необхідності тут може працювати навіть дві бригади хірургів. Є киснева розводка в разі необхідності. Є навіть своя маленька стерилізаційна, щоб вони ні від кого не залежали. У відділенні екстреної медичної допомоги працюють понад 40 осіб. Навіть зі збільшенням кабінетів та послуг нових фахівців на роботу не брали, розповідає головний лікар Петро Лесів. Кількості, вроді би, збільшилась кількість самих штатних одиниць у цьому відділенні, але в загальному воно було просто переведені з одної структурного підрозділу і зведені всі у цей. Головний лікар наголошує, що двері відділення відчинені цілодобово. Вони приймають всіх пацієнтів незалежно від місця проживання. Вночі тут працюють чергові бригади, в середньому 10 осіб. Готуються надавати ще низку медичних послуг. Далі ми плануємо ще на базі сюди приєднати терапевтів, ургентних терапевтів. І так само ми ще в майбутньому хочемо відкрити, яке, в принципі, воно буде паралельно зв'язано з цією структурою. Це хірургія, стоматологічна хірургія, тому що дуже багато випадків, особливо випадки, коли травми, дорожньо-транспортні пригоди і навіть прості, як кажуть, побутові травми, де чи поламана щелепа, чи що. Я думаю, що ми вже досягли такого рівня, що ми можемо надавати дану допомогу в межах нашої лікарні і не обов'язково переводити таких хворих до Франківська. Так само ми хочемо провести, є у нас відділення неврологічне з палатами для інсультних хворих, так само ми хочемо організувати круглодобовий пост лікаря-невролога, тому що воно є на часі. Одну палату стоматологічної хірургії розташують на базі ЛОР, а інсультне відділення на базі неврології. Галина Досин, Сергій Угрин. Події НТК. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва 22 липня на казку «Правда і кривда», початок о 13-й годині. А 24 липня у Коломиї відбудуться святкові урочистості з нагоди відзначення 1030-ліття хрещення Руси України. 10-та година – архієрейська божественна літургія в парку імені Кирила Трильовського, яку звершить преосвященний єпископ Коломийський Косівський Юліан у співслужінні усього духовенства Коломийської єпархії. О 12-й годині хресна хода бульваром Лесі Українки та проспектом Чорновола до площі Відродження. 12:30 – молебень за переможний мир в Україні біля пам'ятника Тарасові Шевченку на площі Відродження. Запрошують взяти участь у святкуванні всіх охочих. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Не встигли подивитися наші новини, заходіть в інтернет за адресою potrina.w.ntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім на миру!